дивитись мультик. Чапрадіти. Малювали кінозавриків. Це не таке зазеркалля за лісом. Тобто це за дзеркало мається на увазі дзеркало, скло нашого монітору, екрану, екрану, на якій проєктор показує анімацію, а що відбувається за ним, хто створює це задзеркалля анімаційного світу, хто створює анімацію і як вона робиться. Різні техніки і різні спеціалісти. Військова анімація, це треба, коли одне закінчує друге, друге починає третє. Що такі фестивалі, вони популяризують взагалі створення української анімації розвитку, знайомлять людей і дітей, зокрема, з тим, як створюються мультики, для чого це потрібно, дозволяють їм поринути в цей казковий світ і власноруч створити якісь цікаві речі.